Коли ми сиділи, це 26 чи 27 було лютого, я почала плакати, сказала, я не хочу тут бути, я хочу додому, там навіть сісти не було куди, навіть стояти ніяк. Там люди, собаки, хом'ячки, рибки, кішки. Випробування. Потім нас закрили, сказали, що йдуть ближні бої, і вони не відкриють, поки там до 10-ї години, чи навіть добу. І ми там сиділи, і в мене був просто така істерика. Вона мене обхопила, сказала, мам, я так не хочу, щоб ти плакала. Хочеш, я тебе так люблю, я тобі все віддам. Хочеш, я тобі своє серце віддам, я тобі свою почку віддам. О, це було дійсно